палало та так, що люди вистрибували з вікон. На Вінниччині в масштабній пожежі загинула людина, і ще двоє дістали травми. Спалахнув там популярний заміський готельний комплекс. У момент займання на базі відпочинку було 53 дитини. Усі приїхали на спортивні змагання і зупинилися саме в цьому готелі. Що з дітьми зараз, і чи встановили вже причину загоряння, на місці з'ясовував Валерій Кузнєцов. Як горів елітний готель, було видно за кілька кілометрів. Це оперативне відео рятувальників, які примчали на виклик о третій ночі. Давай, давай! 111.5. Готель складається з кількох котеджів та головного – шестиповерхового корпусу. Саме в ньому і спалахнуло. У поліції кажуть, в той час в номерах спали понад півсотні дітей. Також на шостому поверсі, де був епіцентр займання, чергували працівники. Скільки загалом адміністрація готелю не каже. Відомо про щонайменше трьох. Аби не згоріти живцем, вони стрибали з вікон. Двоє врятувались. 21-річна дівчина під час стрибка загинула. Шостого поверху стрибали на пожежну драбину, отримали тілесні ушкодження. На жаль, загинула дівчина, яка рятувалася від пожежі саме так. Вона отримала тілесні ушкодження, від яких загинула на місці події. Нині 19-річна дівчина та 43-річний чоловік з тяжкими травмами і опіками у лікарні. Стан чоловіка украй тяжкий. За його життя борються медики. Чоловік прооперований, має важку політравму з ушкодженням кісткового скелету, і жінка, перелом плеча, ушкодження кісток лицевого скелета і рани обличчя, але має додатково ще 40% опіків першої і другої ступені поверхні тіла. Дивом не постраждали діти. 52 юних спортсмени віком від 6 до 16 років приїхали на змагання з тхеквондо. В готелі поселилися разом з тренером. Тут і відпочивали, і тренувались. Ось в цьому залі, вочевидь, мали діти тренуватись. Тут досі лежать речі та спортивний інвентар, який, тікаючи, діти позалишали. Нам вдалося потрапити у їхні кімнати. Тут лишився весь одяг. Видно навіть, як вибивали двері, аби розбудити і евакуювати школярів. Усіх врятував тренер, чи до приїзду рятувальників вивів юних спортсменів на двір. Нас виводив тренер наш, він кричав і хотів, щоб всі, ну, якомога скоріше вийшли. Сам чоловік журналістами спілкується неохоче. Так, діти в безпеці, все під контролем, діти завтракують. Діти в теплі, діти продовжують учебно-тренувальний збір. Тим часом у готелі від коментарів відмовляються. Ця жінка запевняє, то не тренер, а саме співробітники готелю начебто займались евакуацією. І твердить, дітей у корпусі, що спалахнув, взагалі не було. Вони начебто жили у сусідніх котеджах. Евакуація пройшла чітко, більше ніяких інших коментарів я надавати не буду. Той комплекс не здавався, він не був жилим, в ньому ніхто не проживав. Перепрошую. А дітей звідки евакуювали? З котеджів, в яких жили діти. Нині причини займання з'ясовує слідчі. Попередньо говорять про закорочення. На місці події працює дослідно-випробувальна лабораторія. Розглядається також причина коротке замикання електромережі. Слідчі не відкидають зайнялось від сонячних батарей, що на даху готелю. Провадження відкрили за статтею «Порушення протипожежних вимог». Винним загрожує 8 років за ґратами. Дітей, які приїхали на тренування, відселили у котеджі. До змагань вони готуються вже там. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, Спецкор 2+2.